Рады приветствовать вас в самом уникальном цирке Восточной Европы, на самом уникальном мероприятии в Украине, на заключительном гала-концерте второго всеукраинского открытого фестиваля-конкурса детско-юношеского эстрадно-циркового искусства «Яскрава Арена Европетровску-2012». Яскравій арені вже 2 роки. У минулому, 2011-му, на участь у фестивалі подали заявки лише наші вітчизняні естрадно-спортивні колективи. Цього року до Дніпропетровська приїхали маленькі циркачі і із інших країн-сусідів. Фестиваль поступово набирає обертів та надає можливість юним циркачам вийти на професійну арену, де є справжнє світло, звук, реквізит та, головне, глядач. Унікальні циркові дитячі колективи, які практично самоотвержено працюють завжди, але ніколи не бувають настоящим цирковим манеже. И вот то, что они у себя дома репетируют, может быть, где-то на просто приспособленных площадках, где-то на сценах, сейчас они действительно себя попробовали настоящими цирковыми артистами. Дніпропетровщина делает в процессе циркового образования, подготовки артистов для циркового искусства просто большой, серьезный прорыв. Вы знаете, на территории Украины подобных мероприятий практически немного. Номерів діти привезли близько сотні. Звісно, не всі увійшли до програми фесту. Але напередодні журі, кажуть, довелося попотіти. До 5-ї години ранку відбирали найкращих. В результаті глядач побачив близько 30 виступів. Наймолодшій артистці Стефанії всього 4 роки. Вона дресирувальниця собак. Я з собачками працюю. Як зовут собачку? Мы очень благодарны всем службам цирка, конечно, прежде всего Виктору Ивановичу Шабатько, директору нашего цирка, что он разрешил все это сотворить в своем здании. На арені цирку були не тільки собаки, а ще й змії. До дресури великих хижаків маленькі артисти ще не доросли. Проте справжні дорослі номери під куполом виконували професійно. Я вперше на Дніпропетровщині на фестивалі, я дуже задоволений, фестиваль набирає сили, мені дуже приємно, що знайшлась. Розумієте, кожне гарне діло, воно має за собою яких конкретних людей. В даному випадку це, я дуже щасливий, що познайомився з дніпропетровчанкою Обласовою Ольгою Ігорівною. Це благодійний фонд «Яскрава Україна». Я дуже вдячний, що вона стала таким, от, знаєте, товкачем цієї ідеї, зібрала дуже поважне журі, зібрала багато виконавців. Головний критерій – це все-таки художня частина виступу, тому що є велика різниця між спортом і цирком. Не всі розуміють, не всі замислюються над цим, але межа пролягає саме в тому, коли трюк – дуже важлива частина в цирку, але все-таки повинен бути художній образ. І ми зверталися до учасників сьогоднішнього фестивалю з проханням ще перед початком, що, шановні діти, шановні керівники, ви готували трюки, але, будь ласка, покажіть нам художню частину свого виступу, покажіть нам образи, покажіть свою артистичну майстерність. Тобто ми шукали маленьких артистів. Буде все основано на прыжках, але будуть і танцювальні моменти, ізюмка, мабуть, костюми. У мальчиков штаны, яркие футболки, галстуки. Чаще всего будут перевороты, пляки, рандат, пляки, сальто. Мы проводим этот фестиваль накануне Дня Святого Миколая. И в качестве подарка для детей мы пригласили на представление, благодаря нашим партнерам, благодаря всем тем неравнодушным, кто откликнулся на нашу акцию «Подари ребенку праздник в цирке» и приобрел билеты для детей детского дома. Сегодня в зале 300 детей из детских домов города Днепропетровска. Квитки на «Яскраву Україну», кажуть організатори, розкупили за декілька днів. На дитяче циркове шоу зібралися подивитися майже 2000 городян. Наступне Дніпропетровськ побачить у 2013-му.